Доброго ранку, золотинки. Ми повернулися і вже не самі, щойно ви побачите, хто з нами в студії. Будете шоковані. Ми тут уже тішимося півгодини точно. Доброго ранку. Доброго. У нас у гостях Наталія Мацур, інспектор-кінолог кінологічного центру головного управління Національної поліції у Закарпатській області і повноцінний працівник, я навіть би сказала так, Келі до нас завітали. Так. Доброго ранку. Раді бачити вас в нас в гостях. Розповідайте, як ви вирішили стати кінологом? Взагалі, звідки з'явилося це бажання у вас? Ну, до собак у мене бажання із самого дитинства. Вдома у нас завжди була собака, завжди намагалася її чомусь вчити. Як кажуть, на свій вік, що знала, ти й вчила. Декілька років тому в Мукачеві проходили змагання з багатоборства кінологів всеукраїнські. Ага. Я побувала на тих змаганнях, побачила, на що собаки здатні, що вони роблять, і захотіла сама працювати в поліції, попробувати себе. Пішла, влаштувалася як вільнонайманий працівник, працювала провідником службових собак. Мені це сподобалося. Я це як зсередини все побачила, як іде процес, собаки і це все. І потім вирішила тестуватися вже як поліцейський і вже біля року працюю вже як атестований працівник. Ну, от ви казали, що з дитинства із собаками завжди якось намагалися чомусь навчити. Скажіть, в чому різниця вчити собак в дитинстві, не службових, і вже працювати з більш такими, які назначені для служби? Ну, різниця в тому, що вже більш знаєш на повадки собаки, на що треба звернути увагу і як ці помилки правильно виправити, щоб вона працювала, щоб вона слухала. Ну, а в дитинстві, особа так нічого не знала, тільки так. Сісти, стояти, лапу дай. Так, елементарно щось було. А в чому складність, розкажіть, із собаками працювати зараз? Ну, щоб працювати з собаками, по-перше, треба це любити. Їх треба любити, знаходити для них вільний час, завжди з ними працювати. Повинен бути контакт хороший з собакою, мати дуже велике терпіння. Тому що, я кажу, з першого разу нічого не виходить, сама робиш помилки, і собака то буває дуже легко сприймає, і потім їх буває дуже легко, тяжко виправити. Тому треба дуже бажання і терпіння, це саме головне. А чи важко взагалі зрозуміти характер собаки? Чи важко зрозуміти те, наскільки вона буде піддаватися навчанню, дресируванню? Вже як мені не важко зрозуміти характер собаки, бо подивитись на собаку, її дії, як вона себе веде, вже можна визначити. А сам процес навчання вже залежить від характеру, який собака має. Якщо вона дуже така енергійна, а, наприклад, їй треба на вибухівку навчити, значить їй треба якось цю енергію пригасити. Якщо вона дуже спокійна, то її треба розшевелити, більше на неї час. Часу треба. Від типів характеру, так скажімо, залежить саме навчання. Про Келі, про свою колегу, що можете сказати, яка вона взагалі? По роботі. По роботі вона дуже хороша, розумна, вона легко навчається і, як кажуть, надовго вона це все засвоює. Скільки їй і як давно вона вже працює? Вона працює з самого народження, вона народилася на кінологічному центрі, якраз коли я була вільнонайманою. Як кажуть, вона мене обрала, а не я її. Було багато цуциків, і як приходила, і вона все время була коло мене, там решта прийшла, пораділа і розбіжалася. Вона завжди була біля мене, і як кажуть, з 4 місяців, як ми почали з нею займатися, і по цей день ми з нею разом. Попрошу вас продемонструвати якісь трюки. Ясно, що у нас вибухівок і наркотиків немає в студії, але все, що можна показати, покажіть. Кілька. Сидіть. Місце. Лежать. Сидіть. Стоять. Сидіть. Служить. Лежить. Це так
класно. Я, чесно кажучи, не розумію, як це можливо. Це собака, вона десь інколи більше послухається, більш адекватна, ніж люди. І скажіть, будь ласка, я помітила, що не тільки собака виконує те, що ви говорите, а ви певними окремими жестами. Рухами, так, жестами це все пояснюєте. Про методику навчання розкажіть кілька слів. Ну, собак ми учимо і жестами, і голосом, тому що в процесі роботи можуть бути різні ситуації, коли команду собаці не можна подати голосом, а вона повинна якусь справу виконати, тому ми її учимо і жестами, щоб на певній відстані їй показати, і вона зрозуміла, що їй там треба або лягти, або сісти, щоб, ну, наприклад, зломисник там її не побачив чи її ще щось. А от, наприклад, ще стосовно роботи Келі, що вона вміє? Це, можливо, знаходити наркотики, вибухівки? Ні. Взагалі, що допомагає? На що спрямована? Так, вона її працює по слідовій роботі, розшуку людей по запаховому сліду. Це крадіжки, вбивства, розбої, грабежі, це таке подібне. А як саме ідентифікують собак за їхнім призначенням? Як ви розумієте, що ця буде там крадіжки якось розслідувати, а інша, наприклад? Спочатку по потребності, що потрібно, ну, для роботи, а потім ми їх вже тестуємо, там, пробуємо їх на слід ставити, наприклад, як вона буде нюхати, як вона себе, ну, буде вести. Якщо вона підходить, то ми її далі готуємо вже по цьому напрямку. Стосовно заохочення, чи отримують вони якийсь там молодець за свою роботу? Зарплату, наприклад. Так, звичайно, у неї завжди є лакомство за виконані команди, за роботу, або апортик, як то кажуть, м'ячик, або якісь другі лакомства, там корму, ну або ще щось таке, що вона дуже любить. Чи згадаєте от якусь конкретну ситуацію, в якій саме допомогла вона? Цікаво. Так, да, було декілька ситуацій, що ми виїжджали на місце скоєння, ну, пригоди, і вона по сліду находила викрадені речі, які треба було знайти. Це був сейф, ну, один раз, а другий раз це було, ну, мішки із продуктами. Да. Угу. І ще вона показує правильний напрям руху, коли куди кривити. Злочинець втікав. Неймовірно просто. От ви розказуєте про собаку. Скажіть, будь ласка, який має бути інспектор, кінолог? Я бачу, ви спокійна, врівноважена, адекватна, без зайвої експресивності. Чи це все залежить від умов, від обставин? Ні, ну, взагалі кінолог, він як і експерт, він повинен бути, ну, і розумним, урівноваженим, він повинен аналізувати ситуацію, різні шляхи, які, ну, куди він там, наприклад, грабіжник, куди він міг побігти, як він міг себе вести, ну, дуже так. Ви співпрацюєте. Тісна співпраця. І може ще цікаво, дуже стосовно порід собак, які краще піддаються, можливо, деякі взагалі не піддаються. Розкажіть трошки про це. Ну, взагалі, дресуруванню піддаються любі породи собак, але вже як для службової роботи, то більше це є німецькі овчарки, бельгійські овчарки, лабрадори можуть бути, добермани, спанієльки можуть бути. Такі, звичай. Чи от мене ще цікавить питання, чи дресували собак для своїх друзів, знайомих? От там дійсно це цікаво, коли в тебе друг насправді кінолог. Там от Сашко, подресуй мою собаку, навчи її чогось. Чи бувало такі от вас? Да, бувало, що зверталися, допомагала, як кажуть, консультувала, дещо показувала. В основному, як кажуть, він має, ну, коли має бути контакт із собакою, то краще, коли людина сама займається. Я тільки так підказую. А от у мене от ще одне запитання виникло в ході от цієї відповіді. Наприклад, чи буде Келі піддаватися стороннім якимось людям, там також командам, якщо їй скажуть там лежати, стояти і так далі? Ні, вона не буде піддаватися, тому що вона слухає тільки мене, і все, більше вона нікого не слухає. Яким чином вона ідентифікує, що це ваш голос, не ваш голос? Ну, ми з нею з дитинства разом, у нас не дуже тісний контакт, і тому... А ну, Келі сидять. Келі, стоять. Тебе навіть люди не слухають. Ти хочеш, щоб це робили собаки. То, насправді так, Наталя мала рацію, була права. Ми вам щиро вдячні за те, що ви завітали нас в студію. Сподіваємося, ще неодноразово з вами зустрінемося, поспілкуємося. Можливо, колись навіть і покажемо, як відбувається цей весь процес підготовки. Ми щиро вдячні нашій гості. Наталія Мацур, інспектор-кінолог кінологічного центру головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Сьогодні в нас була в гостях разом зі своїм чотирилапим
другом, товаришем Келі. Дякуємо ще раз вам. Дякую. Прощаємося з гостею, але не прощаємося із вами. До 10:30 у прямому ефірі на телеканалі М-Студіо.